партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Я вітаю вас, любі, востаннє у квітні. Хай наступні дні будуть веселі й привітні. А разом з тернопільською погодою розкажу, що вони принесуть народу. Попрощаються з офісами і столами, роздадуть по відру і лопаті нам з вами. Бо від того, що робимо ми навесні, залежить, з чим будемо у зимові дні. Тож добрі господарі не гають часу. Я ж прошу ще на мить про увагу вашу. Привіт, мене звати Андріан, і я хочу розказати прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 30 квітня нас чекає мінлива хмарність, проте може обійтись без опадів. Вітер поривчастий, в область прийшла справжня спека. Вдень температура повітря піднялась до 25-30 градусів тепла. Теплою буде і ніч, від 11 до 16 градусів, вище нуля. Я хочу передати привіт 5-й школі. Доброго дня, мене звати Катя, а біля мене стоїть моя сестра Іра. Сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. Прогноз погоди для тернополян. На 30 квітня синоптики прогнозують мінливу хмарність, проте може обійтись без опадів. Температура повітря в день 27-29 градусів тепла, вночі від 11 до 13 градусів тепла. Бажаю вам гарного дня. Коли сонце пече, мало тішить домівка. Теплі весняні дні – на природу путівка. Вирушаєте в ліс, не забудьте аптечку. Обережно з вогнем, спеку – це небезпечно. Щоби провести час без пригод і халеп, відпочинок продумайте свій наперед. Будьте мудрі і розважні, у всьому майте міру. Ваша Оля Савуляк. До наступного ефіру. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.